як то ті хлопці переходили десь і зайшли до одної хати, і в хаті заснули, а лишили одного на дежурці. А брат мій йде в лісі. Мороз! Буки пукають, каже, без морозу. Каже вартовий, ложись. А що тут глядати? Лежить, та й каже, все, псевдо. З якої сотні, з якої чити, з якої що, все. Та де? Той не хоче. А там той, що зв'язковий має, зв'яз має ходити в дім, аби провіряти, чи не то. Заснув теж з хлопцями. Хлопці такі знайнязні. Ну, та й відтак вже у котрий час той прийшов зв'язковий, взяв, але то вже руки не служили братові ні нічого. Замерз на снігу лежав. Але пережив. Та й таке воно.